На зимові свята спокуса смачно попоїсти чатує на кожному кроці. Святкові застілля не лише псують фігуру, шкода наноситься і здоров'ю. Тому організм потребує розвантаження. Не варто виснажувати себе соковими дієтами, голодуванням або сироїденням. Фахівці радять пити більше води. Зазначають, 30-40 мл на кілограм ваги достатньо. Але це не стосується кави та чаю. Вживання цих напоїв слід обмежити. Как нужно начинать пить воду? Это утром натощак 1-2 стакана теплой воды. Можно с лимоном, можно без лимона. Это вот по самочувствию, по состоянию желудка. Равномерно распределяем, это получается порядка 6-7, для кого-то 8 стаканов воды в день. И желательно это выпивать до 18-19 этот объем. И непосредственно перед сном полстаканчика воды. То есть нам нужно вымыть накопившиеся токсины. Також дієтологи радять на деякий період відмовитись від червоного м'яса та не їсти його одночасно з кашами, макаронами та картоплею. А от рибу, яйця та сир вживати можна. Не обійтись без овочів і фруктів. А ще корисна квашена капуста. Однак від маринадів слід відмовитись. Алкогольні і газовані напої, солодощі та борошняні вироби – табу. Якщо все-таки ви без хліба жити не можете, ми залишаємо бездрожжевий хліб. Для кого-то это будет цельнозерновая мука, кто-то любит на ржаной муке, но лучше исключить муку белую высшего сорта. Нужно исключить сахара, но если вы все же любитель сладенького, оставляйте в течение дня 500-600 мг фруктов, либо ягод. Распределите их равномерно в течение дня. И, в принципе, иногда можно печеное яблоко. Не забувайте і про фізичні навантаження. За відвідування басейну та пробіжку на свіжому повітрі організм лише подякує. Знавці радять бувати на заняттях з пілатесу, фітнесу або у тренажерній залі. А це Юлія – офісна працівниця. Аби тримати себе у формі, ранкові заняття не пропускає вже понад півроку. Зізнається, вправи робить, аби мати гарні спину та ноги. Каже, години на тренажерах для неї достатньо. Ходя в зал утром, как-то разминаешься, чувствуешь себя бодрым. Поэтому, конечно, хочется форму красиво держать, но при этом еще и здоровым быть. Наверное, самая главная цель. Но обязательно нужно вставать с дивана и идти в зал. Это здоровье, это ваше будущее. И, конечно же, правильно питаться. Однак і виснажувати себе тренуваннями після свят не треба. Перші заняття мають бути неінтенсивними. Та поступово активність слід збільшувати. За словами фахівців, відвідувати тренажерну залу тричі на тиждень цілком достатньо. Додають, не варто забувати і про піші прогулянки. Набор веса в праздничные дни – это норм, это нормально. Мы расслабляемся и забываем про правильное питание, про режим тренировок. Поэтому главное, чтобы это не затянулось в месяца. Взять себя в руки и прийти первым делом в зал. Это самый первый пункт, и он, наверное, самый тяжелый. Не поддаемся лени, приходим в зал, начинаем тренироваться. За святами наберемо від 2 до 3 кілограмів зайвої ваги. Але якщо дослухатись до порад фахівців, дотримуватись режиму харчування і виконувати фізичні навантаження, за місяць можна повернути себе у форму. Анна Крамаренко, Володимир Кіт, телеканал ЗЕТ.